слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Тисячі людей здивовані тим, чому більшість християн дотримуються неділі першого дня тижня у той час, коли четверта заповідь ясно говорить «День сьомий, субота, Господу Богу твоєму». Це питання, безсумнівно, вимагає більш глибокого та ретельного дослідження. Отож, прослідкуємо біблійні пояснення, чому Господь обрав сьомий день тижня для поклоніння. Увесь перший розділ книги «Буття» присвячений опису творіння, а також красі і пишноті Едему. Другий розділ починається словами «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї». Книга «Буття», другий розділ. Створивши світ за 6 днів, Творець виділив сьомий день як пам'ятник своєї творчої роботи. У такий спосіб був покладений початок 7-денному тижню. Після завершення роботи перше, що зробив Господь – відпочив. У 31-му розділі книги «Вихід» читаємо. «Бо 6 днів творив Господь небо та землю, а дня 7-го перервав працю та спочив». Але не тому, що втомився і мав потребу у відпочинку. Пророк Ісая зауважує, «Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний Господь, що землю створив. Він не змучується та не втомлюється, і не збагнений розум його». Ісая 40 розділ. «Субота для людини», – пізніше вимовить Христос. Ці слова записані у 2 розділі Євангелія від Марка. Бог заснував 7-й день як день відпочинку. Після 6 днів праці людське тіло має потребу відпочинку. Знаючи про фізичні потреби людини, Бог відокремив свій день відпочинку, щоб він також став днем відпочинку і для людини. Він повелів – не роби жодної праці. Четверта заповідь ділить тиждень на 2 частини. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і роби всю працю свою. А день 7-й – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти, син твій та дочка твоя. Бо 6 днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня 7-го спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Книга «Вихід», 20 розділ. Бог дав людині 6 днів, щоб працювати і робити всякі справи, але 7-го дня наказав присвятити спокою. На перший погляд незрозуміло, чому Господь визначив один конкретний день. Саме ця визначеність нерідко сприймається як незручність і проблема. Заповідь про дотримання суботи відрізняється від усіх інших. Про інших 9 заповідей ніхто не сперечається. Практично усякий добропорядний громадянин, християнин він чи ні, погодиться з ними, якщо буде вважати, що ці вимоги цілком розумні. Однак, чи можемо ми сказати, що людина дійсно слухняна Господу, якщо проявляє слухняність тільки тоді, коли згодна з Богом, і коли та чи інша заповідь здається їй розумною? Звичайно, ні. Отже, Господь відділив цей день, бо хоче, як про це говориться у книзі пророка Ісаї, щоб субота стала приємним, святим днем Господнім. Бог благословив 7-й день, і це благословення на всі 24 години. Він благословив і освятив його для людей, а не для самого себе. Христос сказав «субота для людини» – Євангелії від Марка, 2 розділ. Бог освятив 7-й день. Слово «освятив» означає «зробити священним», відокремити як святе і для святого вживання. Освячені можуть бути люди, місця, наприклад, святилище, храм або церква, і час, святі дні. Освячення Богом святого дня означає, що даний день святий, і Господь відокремив його для високої мети – відновити взаємини між Творцем і людьми.
Субота, будучи нерукотворним пам'ятником творіння, наочно показує, чому Бог гідний поклоніння. Бо Він є Творцем, а ми Його творінням. У книзі Откровення сказано: «Вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Достойний ти, Господи Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує». Деякі кажуть, невже не можна поклонятися Богові у будь-який день тижня? Кожний з них схожий на інший, і немає ніякої різниці в тому, якого дня із семи дотримуватися. Але зауважте, чому вчить Біблія? Який день Бог освятив? Сьомий. Ніде в Писанні не сказано, що Бог відпочивав, благословив і освятив перший, третій або п'ятий день тижня. Єдиний день, який виділив Бог, є сьомий. І це єдиний день, що завжди нам буде нагадувати про творіння. Припустимо, що ваш день народження 7 липня. Якщо хто-небудь скаже, яка різниця, ви можете святкувати його, скажімо, 6 липня або 8. Яке це має значення? Ви без сумніву відповісте: різниця є. Мій день народження 7 липня. І ніякі святкування на день раніше або пізніше не зможуть змінити той факт, що я народився 7 числа. Або, припустимо, ви женилися, і день весілля став пам'ятною датою. Щороку в цей день ви святкуєте річницю весілля. Цей день нагадує вам про шлюбну угоду між вами і вашою дружиною. Це особливий день, ваше загальне свято, яке змінити або пересунути не можна. Такою є справа і щодо суботи. Господь виділив тільки один день, і це 7-й день – субота. Бог називає цей день «святий день мій». Якщо заради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити забаганок у день мій святий, і будеш називати суботу приємністю, днем Господнім, тоді у Господі розкошувати будеш. Книга пророка Ісаї, 58 розділ. Деякі думають, що Христос, прийшовши на землю, змінив священний день спокою. Якщо Син Божий приходив, щоб змінити цей день і в такий спосіб змінити закон, написаний Його власною рукою на горі Синай, Він міг би це здійснити ще при житті і, напевно, повідомив би також про це своїм учням. Але Ісус Христос, навпаки, подає приклад дотримання суботи. Син Божий сказав із цього приводу: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити». Євангелій від Матвія, 5 розділ. Ісус жив так, як учив. І прибув Він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Христос приходив на поклоніння Господу до синагоги в суботу. Багато хто ставлять наступне питання. Ну, звичайно, Ісус був юдей, і тому Він шанував суботу. А ми, живучи на території тієї чи іншої країни, повинні підтримувати ту культуру, ту релігію, яка вважається традиційною. Чи не так? Справа в тому, що субота ніколи не була іудейським днем. Це день Господа Бога, а день сьомий – субота Господу Богу твоєму. Це день Христа, знак творчої сили Божої. Субота була встановлена при створенні людини і для блага людини за сотні років до утворення єврейської нації. Ісус був правий, коли сказав: «Субота для людини», Євангелій від Марка, 2 розділ, «і Син людський є владикою суботи». Ніде у священному писанні немає вказівки на те, що ми повинні дотримувати якогось іншого дня тижня, окрім суботи. Ніякий інший день тижня не називається благословенним або святим. Субота – це вічний пам'ятник, вічна постанова Бога, і люди, що навчилися її святити на цій землі, у радості поклоняючись Творцеві Всесвіту, продовжать це робити тоді, коли земля навіки буде звільнена від гріха. Бо як небо нове та нова земля, кожного новомісяця в часі його, і що суботи за часу її кожне тіло приходитиме, щоб вклонитися перед обличчям моїм, говорить Господь. Книга пророка Ісая, 66 розділ.
Кажучи про суботу, ми не маємо на увазі просто день тижня, який слід присвятити відпочинку і спілкуванню з Господом. Суттю цього питання є те, кому ми підкоряємося. Чи слідуємо за Ісусом, йдучи Його слідами, або за людиною в тому, що стосується дотримання святого дня? Христос сказав: «Якщо любите мене, збережете мої заповіді». Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив в красі, я кожен твір тобі складає шану, і як обняв любов'ю ти усіх, тоді Господь мій дух співа тобі. Ми були Іван та Агнеса Чернички. Ми пропонуємо всім, незалежно від віку та освіти, навчання на заочних біблійних курсах. Матеріали надсилаються безплатно. Пишіть нам на адресу: Київ 71, поштова скринька 36. Голос надії. Божих вам благословень. Весні природа розцвітає, і чую я в діброві солов'я, і весняні я пахощі вдихаю.